Эх, без музыки и радости нет. Шили уже не вспомнил.
всім, хто вільно жив, хоча свободне місце знайшлося. Все треба під це підняти, все курва під контроль. Раз не поміхнемо, значить треба знищити. У тебе пукавка замість пруття? Не можеш з рук випустити, да? I'm listening.
руки звідки треба ростуть. Шкода тільки з долговцями сі тусує. Well, spill it. По-доброму, ані з військом, ані з долговцями. Не хочу тут жити. Вони нас вбивають. І ми їх зрізати будемо. Малиць! Ну, козьо! Звісно! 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 Ух ти! Hey, bro. Go, go.
Здорово, брате, ти щось розказати хотів?
Quit waving that thing about. Пустил, а? Сейчас ты у меня... Есть раненые! Респак! Ждем противника! Без команды не расслабляться! Прикрываю тебя! Пойдем, подруги! Всем быть наготове! Отработали!
What's up, bro? Hey, stalker, how are you? Thank you.
Не бзди, я його держу! Не втикай! Не втикай! В натурі наших валять! Thank you.
Hello. Longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission. Head. Hold your weapon. Граната на закуску. Well, spill it!
всем быть наготове! Будем! Осмотреться! Держать позиции! Здорово був, брате. Ти щось розказати хотів? Come on over, bro. I've got...
See you. Ну, розповідай, уважно тебе слухаю.